Військовий із Волині вишиває бісером ікони. Історію солдата стрілецької роти іллі розказали на сторінці Нацгвардії Луцька. Військовий охороняє та обороняє важливі об'єкти у області. А під час відпочинку гвардієць має ось таке хобі. Чоловік розповів, що першу ікону розміром 40 на 60 сантиметрів вишивав місяць і витратив на неї більше 17 тисяч намистин. Нині він вишиває вінчальні набори ікон. Саму повномасштабну війну Ілля зустрів у рідному селі, де працював у дитячому садку. Щодо вишивання каже, його мама вишивала нитками багато речей, тому знає, як це робити правильно.